Я рада знову вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». І сьогодні в програмі мова піде про видатну французьку співачку Мірей Мат'є. Мірей Мат'є народилася 22 липня 1946 року. Вона є відомою французькою співачкою. Народилася в місті Авіньйон на півдні Франції. Вона була старшою у сім'ї, де після неї з'явилося ще 13 дітей. Її батько Роже витесував надгробки для авіньйонського цвинтаря. Він мріяв також стати співаком, маючи чудовий тенор. Сім'я жила в дерев'яному бараку, дах якого протікав у дощ, а вітер задував у вікна й двері. Коли Мірей було 15 років, сім'я перебралася жити до п'ятикімнатної квартири, субсидованої урядом, де була незнана досі розкіш – ванна кімната. «Це був найкращий день у моєму житті», – згадує Мірей. «Я вперше прийняла ванну. Це було надзвичайне відчуття». Щоранку пані Мат'є йшла по продукти і дуже ретельно прораховувала, що купити. Кожен франк був на рахунку. Роже Мат'є заробляв лише 200 франків на тиждень. У свого батька, який очолював скромний сімейний бізнес. Загалом сімейний прибуток не перевищував 1800 франків на місяць, з яких 190 франків складали місячну ренту. Частенько мати Марсель Мат'є страждала від нападів мігрені, намагаючись звести кінці з кінцями, особливо коли треба було купити одяг для одного, білизну для іншого та взуття для всіх. Оскільки Мірей була найстаршою, вона дуже скоро відчула тягар своїх обов'язків. Кожна кімната була ретельно прибрана. «У нас вдома можна було їсти на підлозі», – захоплено розповідає Мірей Мат'є. «Мені було 4 роки, коли я вперше співала для публіки. Це була нічна літургія». Часто слухаючи спів великих артистів по радіо і телебаченню, Мірей також мріяла стати відомою співачкою. Вона мріяла про аудиторію, ширшу, за коло її родини чи друзів. Її ідолом, зразком для наслідування, була Едіт Піаф. Ще в школі, під час уроків шиття, друзі часто просили її заспівати. Коли її було прийнято навчатися співу, Мірей постійно чула від свого викладача вокалу Лор Кольєр, що у професії співака набагато більше покликаних, ніж дійсно вибраних. «Знай, щоб бути співачкою, ти мусиш бути сильною і фізично, і морально. У тебе набагато більше шансів, зрештою, опинитися в копиці сіна, ніж на сидінні Роллс-Ройса». «Не сумніваюся», – відповідала Мірей. «Але ж той, хто не ризикує, ніколи не перемагає, правда?» Вона дебютувала у 1962 році на пісенному конкурсі Авіньйону. «У моєму кварталі співають», але невдало довелося задовольнятися другим місцем. Через рік Мірей пробує знову, і нова невдача. Але вона не здається, її третя спроба нарешті увінчалася успіхом. Після перемоги вона одержує запрошення виступити в телепередачі «Теледіманш» в Парижі. 21 листопада 1965 року маленька тендітна дівчинка з'являється на французьких телеекранах. Не проходить і року, як її ім'я стає відомим в кожному куточку країни, а незабаром про неї дізнається цілий світ. Через день після тріумфу Мірей на телебаченні її майбутній імпресаріо Джонні Старк підписує контракт з її батьком, і всього через 4 тижні вона з'являється на сцені Олімпії, найпрестижнішого концертного залу Франції. Джонні Старк, професійний продюсер, помітив у Мірей неабиякий талант, але, визнаючи це, він попереджає її: «Не забувай, що ти дебютантка». Він знав, щоб не трапилося, вона вистоїть, бо для неї спів над усе. Джонні передав її під опіку керівника оркестру Поля Маря, який вчив її не завивати, як це називав Старк. А згодом репетиції, фотозйомки, інтерв'ю, яких Старк ніколи не пропускав, хореографії, уроки французької та англійської, гімнастики. Старк продовжував твердити, що нечуваний успіх Мірей і неймовірна швидкість, з якою до неї приходила популярність,
навряд чи була чудом. Вона любить працю заради праці. У періоди найщільніших графіків, що супроводжуються чисельними записами на зразок того, коли Мірей завойовувала публіку Сполучених Штатів, їй довелося спати не більше 4 годин на добу, що згодом принесло їй успіх. Гаслом для неї, глибоко релігійної людини, стали слова «Мій Бог і моя праця». Нарешті, суботнього дня, 15 березня, вона знялася в шоу Еда Салівана, найпопулярнішій телепрограми Сполучених Штатів з 15-мільйонною аудиторією. Потім Лас-Вегас і так далі. Мірей Матьє стає послом французької пісні. Понад 100 мільйонів платівок по всьому світу, і маючи репертуар, що складається більш ніж із тисячі пісень французькою, німецькою, англійською, італійською, іспанською, провансальською, каталонською, японською, китайською, російською та фінською мовою, вона виступала перед найрізноманітнішою публікою майже у всіх країнах світу, і простий народ любить її так само, як найшановніші можновладці. Її вітали глави урядів, і відвідала вона усі чотири сторони світу. Мірей була першою західною виконавицею, яка дала концерти в Китаї. «Місце, де вона найбільше почуває себе вдома», – казав Джонні Старк. «Це сцена», – і додав. «Там вона уся, і саме там вона знаходить мир». Її батько Роже помер у 85-му році, та її імпресаріо Джонні Старк, що пішов з цього світу, 1989-му, дуже пишалися б нею. Мірей продовжує співати ось уже понад 30 років з допомогою своєї сестри Монік, яка ніколи її не покидає, своєї вірної помічниці Івони та віри в Бога. А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» ви почуєте дві пісні у виконанні популярнішої французької співачки Мірей Матьє. Перша пісня «Моє кредо», а друга пісня «Чао, бамбіно, сорі». А я на цьому, Володимир Брюханов, з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Tu te crois irrésistible avec ta moustache et tes talons de cow-boy. Tu te prends pour Pancho Villa, pour Buffalo Bill et moi pour une petite fille. Ciao bambino, sorry. Tu devrais t'en aller là-bas, à la frontière du Nevada, avec tous les types dans ton cas, pour qui tout est du cinéma. Ciao bambino, sorry. Je ne suis pas Blanche-Neige, pas plus que Monroe. Mon pauvre Superman, tu es plutôt sympathique, mais tu roules trop pour tenir dans un rodéo. Ciao bambino, sorry. Va fumer ta marijuana à la frontière du Nevada, avec tous les types dans ton cas, pour qui tout est du cinéma. Tu as pourtant des yeux qui me plaisent bien. C'est dommage, j'aurais bien voulu t'aider. John Wayne, Redford, Newman, ça n'existe pas. La vie n'est pas du cinéma. Ciao bambino, sorry. C'est dommage, sorry.
Tu te crois irrésistible avec ta moustache et tes talons de cow-boy. Tu te prends pour Pancho Villa, pour Buffalo Bill. Et moi pour une petite fille. Ciao bambino, sorry. Tu devrais t'en aller là-bas, à la frontière du Nevada, avec tous les types dans ton cas, pour qui tout est du cinéma. Ciao bambino, sorry. Je ne suis pas Blanche-Neige, pas plus que Monroe, mon pauvre Superman. Tu es plutôt sympathique, mais tu roules trop pour tenir dans un rodéo. Ciao bambino, sorry. Va fumer ta marijuana à la frontière du Nevada, avec tous les types dans ton cas, pour qui tout est du cinéma. Tu as pourtant des yeux qui me plaisent bien. C'est dommage, j'aurais bien voulu t'aider. John Wayne, Redford, Newman, ça n'existe pas. La vie n'est pas du cinéma.